The war in Ukraine has changed the world. And now we need to think about where this world is moving to, together. That's why MIM Business School is launching the nationwide educational project Reinforce UA, where the world's greatest minds will share their ideas and insights. And you will get their experience, change your perspective, and discover what changes should the business be ready for, before and after the victory. Every week on reinforceua.com. Давайте розпочнемо, пані та панове. Я Оксана Кукуруза і з задоволенням від імені Міжнародного інституту МІМ Київ я хочу вас привітати в проєкті Reinforce UA, який допомагає нам відновлювати Україну після війни. Дякую за вашу підтримку. Цей проєкт став можливим за допомогою підтримки фонду сім'ї Богдана Гаврилишина, трьох бізнес-асоціацій ASCSB, AMBA і FMD. Ми дякуємо всім, хто вже зробив свої внески. Пам'ятайте, що будь-які додаткові внески можна зробити на веб-сторінці Reinforce.ua. Ми збираємо гроші, які будуть передані для підтримки тимчасово переміщених жінок в Україні, які хочуть почати свій бізнес. І до того, як я дам слово нашому гостю сьогодні, я хотіла би нагадати вам, що ви можете ставити запитання, використовуючи функцію запитання-відповіді, а не чат. Будь ласка, використовуйте функцію запитання та відповіді. Сьогоднішню сесію буде записано, і на веб-сторінці Reinforce.ua вона буде доступною скоро. Тепер хочу надати слово пану Джеремі Міхальський. Він є експертом з питань трастів, і також він розуміє, що технічна революція є дуже важливою для того, щоб звести разом можливості людини та останні технології. Сьогодні він буде говорити про як зробити майбутнє кращим. Дякую, Оксано. Велика честь мати цю можливість виступити перед вами, виступити перед Україною. Я поділюся своїм екраном і перейду до презентації. І ось таким чином. По-перше, хочу сказати, що я хочу уявити, що це єдиний шанс сісти разом з вами, через Zoom поговорити з вами. Я маю собі нагадувати, щоб говорити трошки повільніше, тому що йде синхронний переклад на українську мову. Я буду намагатися це робити, коли я збуджуся. Я говорю дуже швидко. Я не політолог, я аматор, я не економіст. Фактично, я займався економетрикою давно, і я стороння людина, просто спостерігач, який спостерігає за Україною, мені дуже цікаво все. Я не повністю є людиною, яка якась не має відношення до України. Мій дідусь народився в Чернівцях, і колись ми їздили в Польщу, в Україну перед пандемією ще для того, щоб дослідити своє коріння. Я з світу гіків, але я дуже багато приділяв увагу довірі та пам'яті, тому що моя порада і всі мої поради взагалі вони звідти. Дійсно, іде гаряча війна, і в Україні ці блекаути через атаки. І дуже тяжка реальність тепер, яку ми не маємо ігнорувати, але ми сподіваємося на перемогу в цій війні. Я вважаю, що це обов'язково станеться. Україна довела, що є дуже стійкою і дуже багато
є сили і гордості в країні, в народі і по всьому світу. Всі дуже поважають те, чого ви досягли. І моя місія на наступні хвилини. Я зарекомендував, щоб відбудувати Україну, але зробити її кращою, тому що багато частин країни зруйновано, Україна весь час в центрі уваги світу. Яким чином зробити це краще, ніж раніше? І я говорю про те, як робити певні сенси, але ми маємо намагатися допомагати один одному приймати кращі рішення. Інструменти, методи, які сьогодні існують, вони не найкращі. Я буду йти в цьому напрямку. І я можу сказати, що коли ми разом, колективно намагаємося щось зробити, це краще, ніж коли ми це робимо індивідуально. Як це працює для нас? Оце дух, в якому я представляю те, що буду говорити, про що буду говорити сьогодні, ця ідея, щоб Україна у майбутньому була кращою, ніж раніше. Для неукраїнців, будь ласка, прочитайте слова українського гімну. Це слова Павла Чубинського. І він був начебто написаний для цього моменту. Це не стільки стосується сьогоднішнього моменту, це просто дивно. Якщо ми відійдемо від України на момент, перед всіма стоїть серйозне запитання. Або запитання, наприклад, капіталізм зруйнований, чи потрібно його замінити, якщо потрібно замінити, то чим? Ми побачили, що це можна буде робити через максимізацію прибутків, і це є деструктивним для суспільства. І тому ми думаємо, якою має бути економічна система. Демократія в 2006 році, чи це був пік демократії, чи настільки демократичним може стати світ. А коли ми говоримо про неліберальну демократію, авторитаризм, тобто це тоді, коли країна начебто має якісь демократичні інституції, журналізм, вибори, суди, однак жодна з цих інституцій не працює нормально. І ними володіють тих, хто при владі. Чому я кажу про це? Тому що соціальний контракт, по всьому світу йдуть переговори знову про соціальний контракт. Це і в Франції, і в інших країнах, в Сполучених Штатах. Школи борються зі змінами клімату. Також намагається змінити поведінку щодо змін клімату, і також піднімаються світові крайні праві. Я гадаю, що ті люди, які думають, що майбутнє їх дітей виглядає гірше, ніж сьогоднішнє, вони готові все ламати для того, щоб створити якусь нову систему. Це хаотично, це небезпечно, показує, що дуже багато енергії в світі є, яка відчувається небезпечно, але вона може привести до продуктивних змін. І посеред усього цього у нас є якась і правда. Чи можна врятувати правду, чи або ми в процесі втрати реальності. У нас є технологія, яка може робити так, щоб щось виглядало, наче хтось щось сказав, а воно не так, там фейкові відео, аудіо, це просто беруть взірці їх голосу, чи соціальні мережі нас врятують, чи більше зруйнують нас. І питання це відкрите. В багатьох випадках соціальні мережі нас об'єднують, дають інформацію для подорожі, але багато з цієї інформації спеціально неправильна. Чи штучний інтелект, він став дуже сильним. Я займався
ще технологіями і аналітиком нейромереж ще в 90-х роках, а тепер вже ми просунулись на 3-5 поколінь далі. Системи тепер можуть замінювати роботу, системи можуть якісь надзвичайні речі робити, які ніколи не можуть замінити повністю людей, але шматочок за шматочком вони все непогано роблять. Яким чином нам оцей культурний розрив подолати? Ми бачимо, що на виборах голоси розділяються майже по-рівному, люди не довіряють один одного. Яким чином подолати це? Чи війни неминучі, чи хтось очікував, що буде така звичайна війна в Україні, але вона йде, і дуже жахлива війна. І коли нас відволікають всі ці речі, які начебто опційні окремі, чи ми будемо відволікатися від всього того, від всіх цих дії, ми маємо тепер зібратися і подумати, як вирішити питання змін клімату. Молодь тепер розлючена, і це виправдано, і я не бачу. Тобто це має сенс, що якщо ви народилися в цьому світі і вас виховує старше покоління, то вони можуть подумати, що все неправильно. Для молоді, мені здається, якщо вони могли би побачити якийсь прогрес, то тоді у них було б відчуття цілі. І тоді це би їх зло перетворило у продуктивне використання. Але вони не бачать прогресу. Вони не бачать, як це може вирішити їх майбутні проблеми. Я сподіваюся, що молодь все більше і більше буде об'єднуватися з тим, що є ця конективність, цей зв'язок, і вони зможуть той прогрес зробити, якого ми поки не бачимо. Якщо ви молода людина і намагаєтеся з'ясувати, яким може бути майбутнє, і оце мій власний скан світу. Різні інтелектуали, політичні партії кажуть, що є група людей, які називаються нові оптимісти, як Стівен Піткер, він каже, подивіться на статистику, світа краще, краща ситуація з бідністю, все не так погано, як ви думаєте, все краще. Я дивлюся, кажу так, статистика виглядає краще, але багато чого виглядає жахливо, і ми маємо побачити, ми не бачимо якісь перешкоди, які ми маємо долати. Якщо ми нічого не будемо робити, чи будемо зберігати статус-кво, то мені здається, що ми вже бачимо, як збільшуються природні катастрофи. Ми також бачимо загальний рух до ліберальної демократії. І це описано по всьому світу. І ця комбінація є дуже токсичною для людства в довгостроковій перспективі, тому що ми не зможемо робити щось разом, щоб вирішувати проблеми. Є різні групи, яких я називаю техноутопісти. Вони кажуть, а технологія все вирішить. Хтось вірить у четверту промислову революцію. Вони думають, що все вирішить технології. Я боюсь, що я скажу вам, що четверта революція – це просто не стратегія, нічого корисного, це просто якісь об'єкти. Оця криптовалюта, блокчейни, технології різні, як 3D – це компоненти рішення, але багато з цього є ножами з гострими лезами з обох боків. Тобто є інтернет речей, і у нас небагато є інструментів, механізмів, щоб не давали нам можливість переходити до такого стану спостереження. Якщо говорити про четверту індустріальну
революцію. Марк Цукерберг має це бачення мета Всесвіту. Коли він змінив назву своєї компанії на мета, ми просто пошкребли свої голови, тому що те, що він показував, це в 2000 році було би щось неправильне. Хтось, хто думає про друге життя або якісь аватари в іншому світі. Але мені здається, що все це нас розділяє, створює фізіологічні проблеми, дезорієнтує нас. І це погано для людей, погано для довгого використання. І це просто фізіологічні аспекти, але в цій мета Всесвіті ви зможете купити шарф, який хтось там носить. А яка користь від того? Всі ці проблеми, які я описав, мені все одно, що цей аватар буде носити, щоб це надати, дати більше грошей Цукербергу. Мені здається, що це бачення мета Всесвіту не дуже обіцяє багато. Через вулицю там просто знаходяться криптолюди, в яких тут пару складних місяців тепер, але вони кажуть, що не хвилюйтеся, ми децентралізуємо абсолютно все. І це бачення, яке мені подобається. Однак я проти технології блокчейнів, щоб не було таких децентралізованих автономних організацій. Ми зможемо торгувати NFT і багато речей, які є дуже складними, незрозумілими, і будемо намагатися замінити взаємодію між людьми системами, яким неможливо довіряти. Тобто я вам покажу, що це я з іншого боку цього, і я не бачу, щоб це було дуже гарним майбутнім. Це стосується цих утопістів. І Дашков тільки що написав книгу про те, як мільярдери будують сховища. Ілон Маск, Бренсон, всі ці люди, вони будують космічні місії, тому що здається, що ми вже тут на Землі все зробили щось погане, і ми маємо переїхати в інші місця, на інші планети. І я можу сказати, що я достатньо фантастики читати, щоб зрозуміти, що ви не захочете бути першою тисячою людей, які будуть намагатися колонізувати інші планети. І особливо, якщо нема довіри. Довіра найголовніше. Я не знаю, чи це все вам цікаво. Мені це не цікаво, не приваблює мене. І всі ці бачення мене не приваблюють. Оце мій перелік. Можливо, я щось пропустив. Можете мені імейлом потім надіслати те, що ви вважаєте важливим, якби я був молодим і входив в цей світ. І оце, то я би намагався зрозуміти, і що робити, як це зробити більш продуктивним. І моя пропозиція наївна, вона включає довіру і знаходження сенсу. Давайте розпочну з такого рівняння, що дефіцит – це надлишок мінус довіра. Коли ми говоримо про систему обов'язкової освіти, дитина йде в нормальну школу, і першу, що питають дітей, скільки років дитині, ой, дитині 8 років, значить вона піде у 3 клас. І тоді вона йде в кімнату, там, де 20-40 інших людей, яких просто відібрали випадково, і вчитель випадково відібраний. І в якійсь когорті років, і це різні тільки місяці, коли народилися однокласники, і те, чого дуже багато в одній школі, там, де Сузі навчала Бобі, а Бобі на 4 роки було менше, ніж їй, це було дуже добре для того, щоб він вчився чомусь. Але ми створили такий дефіцит, тобто тепер тільки вчитель вчить.
там, де було, був надлишок, і те, чого, що ми забрали з цього рівняння, це довіра, що Сузі могла вчити Бобі арифметики. Фактично багато людей могли вчити чомусь. Касир в Старбаксі міг вчити арифметику вашій дитині. Тобто багато людей, які могли би навчати, це надлишок, а ми створили дефіцит. І якщо ми почнемо використовувати такий надлишок, то ви почнете бачити, що системи, які природньо є надлишкові, вони вимагають довіри для того, щоб розширюватися. Ілін Остром, економіст, політолог, вона отримала Нобелівку за економіку, хоча не була економістом, за те, що вивчала моделі довіри для управління торгівлею. І люди, як я, ми розуміємо, що commons, тобто commons – це щось спільне, воно те, що нам подобається для того, щоб створити майбутнє, яке буде розширятися. Що можна інше зробити для того, щоб існувала довіра? Це включає прозорість, якщо є корупція, нечесність. Дуже багато чого можна робити для прозорості. Естонія, коли вона отримала незалежність після Радянського Союзу, вони мали починати з нуля. Вони створили уряд без документів, де легко було без паперів, вони там легко було знаходити документи, різні інші були країни з законами, які створювали прозорість і можливість побачити, що відбувається, приводить до довіри. Також ми маємо дуже чесно ставитися до ментального здоров'я, до травми, особливо в Україні, яка так страждає тепер. І коли ми ховаємо травму, не говоримо про це не допомагає. І ми маємо до ментального здоров'я ставитися дуже ретельно. І це допоможе збільшити довіру. Один із також речахів довіри – це ті, хто використовує софт відкритий, чули про такий процес відкритих джерел. Минулого тижня була конференція з питань відкритих джерел, і вони всі намагаються покращити світ софтів відкритих джерел, але фактично ви не вважаєте, що всі люди погані учасники. Ви взагалом в середньому люди більш довіряють один одному, і нас переконали, що це не так. Нам говорили і нам сказали, що ми маємо боятися всіх, але більшість людей хочуть допомогти, вони мають зрозуміти, якою є їх роль в суспільстві, в групі, в сім'ї, в житті, таким чином, щоб вони могли створювати те, що ми, і розвивати свою кар'єру. Тепер я перейду до створення сенсу. Це трошки складно, але я сподіваюся, ви зрозумієте. І це фактично на екрані я показую мій брейн. Це найстаріша мапа в світі. Це фактично мозок, брейн. Я показав вам це місце в моєму мозку, і кожен запис називається думкою, думка – це хвилі. І тут, наприклад, причини фінансової глобальної кризи, тут криза 7-8 року, W означає, що тут є сторінка Вікіпедії, якщо я сюди клікну,
то мій браузер знайде сторінку Вікіпедії про кризу 7-8 року, там, де ви бачите іконку, це означає, що є якась стаття або з Нью-Йорку журналу, або з якоїсь книги стаття. Я американець, тому мої ЗМІ, вони західні, хоча я читаю в інших місцях, але якщо повернутися до того, яким чином ми говоримо про довгострокові стосунки, то таким чином я намагаюся зрозуміти причини фінансової кризи тоді і те, яким чином ми вихватуємо. Наприклад, тут ми дивимося на відповідальність банків та інвесторів. Наприклад, ті, хто почали іпотеки, вони думали тільки про те, як продати більше нерухомості. Раніше банки питав когось, хто хотів взяти гроші, щоб купити будинок, вони давали їм гроші. І цей світ зник тепер, і що відбувається тепер, хтось продає дом і продають кредит. І я використовую цей інструмент для того, щоб розказати історію про те, яким чином працює наш світ і куди це все може йти. Повернусь до своєї презентації. І мозок, брейн, це такий інструмент, який я використовую вже 25 років. Я був 25 років тому на прес-турі в цій компанії, використовую цю інструмент 25 років. І от той файл, який я вам показав, це файл, який я почав заповнювати ще 25 років тому. Тобто наступного місяця це буде точно 25 років. Я маю відсвяткувати це. Але коли я заповнюю 25 років цю пам'ять, це дає мені можливість знайти статті в LinkedIn. Вчора я казав про кампанію Трампа 2014-2013 року, але сказав, я знайшов цю статтю, я подивився в своєму мозку, в цьому брейн, в 2014 році я цю статтю туди закачав. І далі колективне знаходження сенсу. Мені подобається цей інструмент Brain, але він не дуже зручний, багато кого він відлякує. Уявіть собі таке спільне знаходження сенсу. Це така пам'ять, яка живе помимо Вікіпедії, вебу, всіх ресурсів, які ми бачимо. Ця пам'ять допомагає мені висловити те, що я вірю, і ділитися цим з іншими людьми. Це називається індивідуальна думка, але дозволяє з різними софтами зв'язатися один з одним. Там є протокол research, який є дуже популярний, тобто пошук. Також є спосіб кодування інформації, як це все зібрати, щоб знайти сенс в світі з різними інструментами. І яким чином ми це робимо, щоб ми розуміли, з ким ми говоримо, щоб даним нашим можна було довіряти. Але все це для того, щоб стимулювати експерименти, порівняння з даними і з тими історіями, які ми будемо розповідати один одному. І тут кажеться, говориться, хтось каже, нам потрібно рішення прийняти X, хтось каже, ні, рішення Y. Якщо ми це разом будемо робити, то ми можемо фактично зрозуміти, чому важливо саме ці речі робити, і тоді експерти будуть говорити про різні підпитання. Якщо у нас буде таке, як цивілізація тепер
ми більш тупі, ніж раніше, тому що нас обманюють як споживачі вже 50 років, не як громадян. І якщо вас обманюють, то значить ви фактично знаходитеся в ланцюгу реклами. Інакше всі ці речі від нас забрали консумеристською точкою зору. І якщо от така пам'ять працює правильно, вона має правильно працювати, покращувати освіту, науку. Уявіть собі якісь питання для того, щоб знищити бездомність. Я знаю, що велика проблема існує в Штатах. Є така програма, яка називається «Спочатку житло». Замість того, щоб виштовхувати людей на вулицю, дайте їм місце, де вони можуть жити. Тому що якщо буде притулок, і якщо вони зможуть це робити, то, ну, тобто, яким чином, якщо б у нас були експерименти щодо цього, багато людей по світу експериментують з цим, є дуже багато цікавих питань. Дані збиралися, уявіть, журналісти хотіли писати про це, і вони могли дістатися фактичних даних, які використовують науковці, студенти, які хочуть досліджувати це, вони можуть просто офіційно копіювати таких, які можуть в цьому просторі мати дискусії. Тобто разом ми можемо побачити, якими є результати наших дій і рішень, але в політиці ми цього не робимо. Але я гадаю, що це бачення, яке, мені здається, ми можемо мати. Ну, спочатку локдауну я створив проєкт, який називається «Відкритий глобальний розум», і можете вийти на нашу веб-сторінку, побачити, як приєднатися до наших дискусій. Україна і МІМ бізнес-школа може стати школою, лабораторією для цих всіх цікавих нових ідей. Наприклад, регенеративна економіка, комунін, така ідеологія, гібридна робота. Якщо буде, коли ми вийдемо з локдауну, і як ми уявляємо особисті зустрічі, ми маємо думати про портфоль, про кар'єри портфельні, а не окремі. Яким чином створити таку демократію, де ви довіряли своїм працівникам, яким чином змінити юридичну систему, правову систему, чи можемо ми відкрити світ науки і техніки. Але якщо є от таке довкілля, де ви можете вести ці дискусії, то ви можете собі уявити, що ви можете створювати таке павутиння знань, замість знань, того, що знання будуть в книгах, в PDF-файлах. Якісь люди кажуть, що PDF і книги – це інформація, яка помре. Замість того, ми будемо створювати ресурси, з якими можемо вирішувати дуже багато проблем, які перед нами стоять. Що чому навчилася Україна в усіх цих експериментах? І у мене є декілька пропозицій, те, яким чином можна дивитися на це по-іншому. І в 2014 році, коли Росія атакувала Донбас і забрала великі шматки української території, наскільки я розумію, українська армія, вона змінила себе дуже сильно, і вона перейшла від того, що була така радянського типу армією, до армії, яка довела свою силу з лютого на полях бою. Але також ми маємо зрозуміти, яким чином знову віднайти себе, віднайти майбутнє. Я наведу вам невеличкий приклад. В 2013 році я виступав
в Лас-Вегасі, і коли я їхав з Вегасу, я подумав, а якщо би Лас-Вегас став столицею вирішення спорів світу, чому я так сказав? Частково через те, що якщо подумати про Гагу, про Міжнародний кримінальний суд, Брюссель, це Євросоюз, Женева, це переговори, а в Вегасі, те, що відбувається в Вегасі, залишається в Вегасі, так кажуть. Тобто там є такий сенс конфіденційності. І Лас-Вегас може перетворитися в будь-що. Там є і Ейфелева вежа, і піраміда. Вони можуть себе представити будь-ким. І найцікавіше, Вегас дуже знає, що таке травма і біль. Просто потрібно пройти вулицями Лас-Вегаса, і ви побачите, що кожен таксист, він має емпатію до ситуації інших людей. Якщо це перевести в стратегію, то ви можете сказати, що Вегас може стати столицею світу для вирішення спорів. І це, можливо, цікавіше, ніж перетворювати його в столицю розваг. А чому навчилась Україна? Чи може стати Україна? Я хочу ще дві речі додати. Перше, я називаю це лінією радості, радість. Уявіть собі лінію, найлегше, як можна це пояснити, це в світі страхування. Страхування, в страховці кажеться, ага, я плачу вам гроші за якийсь випадок, який, я сподіваюся, ніколи не станеться. Якщо він станеться, то я певен, що хтось знайде якісь причини сказати, що ви не повністю отримаєте виплату. Але ця система, коли вона дуже гарно працює, то вона людей підводить до цієї лінії радості. І якщо ви, скажімо, якщо ви зрозуміли, що у мене якийсь дорогий велосипед, який ви не використовували, я не використовував 3 роки, а ви кажете, що ага, ми знаємо, яка модель, ми можемо запостити оголошення. І таким чином, щоб ваш велосипедом інші люди могли користуватися, або ви можете його продати. Можливо, ми можемо знайти якийсь клуб велосипедистів, і вас познайомити з ними. Все це працює над цією лінією радості в новому просторі. І фактично страховка нам допомагає в цьому. Далі. Є декілька слів, які мені здаються складними. І тут у мене стійкість та стабільність, вони під лінією радості. Україна показує надзвичайну стійкість, а це стосується того, що ви витримуєте якийсь зовнішній шок і повертаєтесь туди, де ви були. І два слова, які мені подобаються ще більше, це процвітати та розширюватися. Вони відкривають ментальний простір щодо того, що ви не повертаєтесь туди, де ви були, але ви дуже сильно це змінюєте, створюєте абсолютно новий світ. Це, якщо говорити про цю лінію радості. Також я називаю дизайн з довіри, тому що недовіра, вона зруйнує. А довіра дешевша, ніж контроль. Уявіть собі, скільки вартує контроль під час локдауну. Уявіть, що можна щось робити через соціальні речі. Те, що добре, що довіра створює громаду. І мій улюблений приклад, я кажу, що те, яким чином роблять проєкти вулиць, це в Голландії була людина, який показав, як він допомагав голландським містам
перепроектувати свої вулиці таким чином, щоб вони були більш безпечними. Фактично навіть забирали світлофори, і вулиці ставали безпечнішими. І люди отримали місто, в якому можна було пішки ходити. А до того дуже багато було вантажівок, які стояли перед світлофорами, і це було таке вороже простір для пішоходів. І коли ви починаєте довіри, то отримуєте дуже багато користі. Сьогодні системи не хочуть приймати рішення, які засновані на довірі. Ми сприймаємо, що недовіра – це нормально. Коли у нас система заснована на довірі, ми думаємо, це неможливо. Ми вважаємо, що, скажімо, світлофор безпечніше. Який ідіот створить енциклопедію, яка дозволить будь-якій людині змінювати інформацію в енциклопедії? Це називається Вікіпедія, вона працює. Вікіпедія – це те, що працює не теоретично, а працює практично, так колись сказали. Тобто ми нормалізували тепер недовіру настільки, що ми тепер відхиляємо рішення на основі довіри. Є люди, які розуміють, що якщо довіра буде підірвана, то такі інституції, як журналізм, вибори, суди, і якщо ми демонізуємо інших, то тоді ми виграємо владу. І цікаве запитання, яким чином ми втратили довіру до людей, що з нами сталося, але є багато позитивних речей, які можна робити, якби ми вам довіряли. Я хочу запитати, яким чином може Україна відновити довіру повсюди? Яким чином Україна може стати піонером в інших, в нових моделях соціальних? Ми маємо зрозуміти, яка буде далі економіка регенеративна чи інша, чи це великі експерименти, чи може Україна стати лабораторією для таких експериментів? І Україна, яка рухається до Європи, яким чином вона може створити кращу Європу? У Європи дуже багато своїх проблем. Фактично, для вас може бути можливість відкрити ці дискусії, змінювати Європу на краще. Я можу сказати, що у України є можливість збудувати кращу кращий мета-всесвіт. Ми можемо використовувати разом інструменти, рухатися разом. Замість того, щоб купити шарф для якогось аватару, ми можемо вирішувати проблеми, і наші океани, земля, повітря стануть кращими. Для молоді це буде дуже добре. І якщо я можу використати свою енергію життя для цього, то я буду просто радий. Я сподіваюся, те, чим я поділився, буде для вас цікаво, для вас корисно. Я вам дам лінк до моєї веб-сторінки. І хочу подякувати вам на тому. І тепер, якщо у вас виникли запитання, то, будь ласка, ставте їх. Є там якесь запитання? Оксана, можливо, мені перекладе. Дуже дякуємо. Це було дуже цікаво. І це на перетині технологій, політології, соціальних наук. Коли питання таке, яким чином ми, українці, можемо довіряти глобальним інституціям, таким як ООН або будь-яким іншим глобальним інституціям, коли вони не можуть зупинити кровавий конфлікт, запущений однією людиною, в багатьох сенсах сформований однією людиною, яким чином? Я би не сказала навіть застарілі, але нелюдські
ідеологія фашизму знову з'явилася в 21 столітті, цифровізації і технології. Це чудове запитання і Дональдом Трампом в Штатах, і одна людина, яка з'їла систему. І він фактично до минулого тижня, коли пройшли ці важливі вибори, коли кандидати Трампа не отримали перемоги. Тобто от одна людина може контролювати, а його люди в його партії думали, ну добре, якщо він виграє на виборах, тому що ми можемо його контролювати. І тому я гадаю, що є величезне запитання. Це запитання, яке тут два різних рівні запитання, яким чином довіряти інституціям, яким і друге запитання щодо особистостей. І мені цікаво, чому ці люди розповсюджують брехню. Путін фактично говорить про те, що немає зв'язку з реальністю. Зеленський відео кожного дня з лютого випускає. І якщо б ви дивилися якесь із цих відео, ви б навряд чи подумали, що це нацист, який готовий атакувати Росію. Якщо ви послухаєте його, чесно скажете, що він каже, що я думаю. Я не розумію, яким чином можна прийти до будь-якого висновку такого. Якщо ви подивитесь на той тиск, на ЗМІ і на опитування в Росії, то багато людей там в це вірить. Тому, я думаю, багато цього – це про відновлення от таких стосунків, які мають існувати. І дещо з того робиться. Українці телефонують російським сім'ям, і вони кажуть, що така наша реальність, я знаю, ви не хочете це чути. Це відновлення стосунків, враховуючи реальності світу в Штатах. В 70-х, 80-х, 90-х ми понизили всі бар'єри для того, щоб корпорації вийшли за кордон. Вони так робили, дуже багато фабрик закрилися в країні. І дуже людей залишилось безробітними, і ніхто не з'явився, щоб допомогти. Ми просто кинули тих людей, сказали їм, хай вам щастить, от капіталізм це робить, нам шкода, але до побачення. І дуже багато людей розлютилися, яким чином ми можемо йти в ті місця, де люди розлючені, яким чином ми можемо відновлювати стосунки. Один з моїх героїв – це джазист Девіс, якого гараж просто куклоскланів. Він чорний джазовий піаніст. Декілька днів тому він грав в барі. І до нього підійшов якийсь білий, який є членом куклосклану, але вони почали говорити дуже, сперечалися. А потім вони запросили один одного на вечерю, і робота, яку Девіс провів, була надзвичайна. Він сказав, як ви можете мені допомогти, якщо ви мене не знаєте. Тобто потім ця людина біла почала йому давати ці всі форми куклоскланів. Але що ви думаєте про відновлення довіри в нашій культурі, коли головне завдання – знайти шпигуна. Можливо, ви знаєте, які шляхи, як можна розпочати цей процес. Я зустрівся з декількома друзями, які виросли в бувшій Східній Німеччині. І ми думали, що ця держава, якій неможливо довіряти, там тільки шпигуни, але з'ясувалося, що на чорному ринку і на сірому ринку, яким чином люди отримували освіту, як вони допомагали один одному, там була надзвичайна довіра, тому що було дуже небезпечно.
І в процвітаючих країнах, або в країнах, які видаються процвітаючими, там, наче, то надлишкова довіра. Оце не обов'язкова довіра. Це така псевдоспільнота. І в одній книжці кажуть, що іноді потрібен вогонь, щоб почати довіряти. А тепер потрібно створювати в Україні таку довіру. І ми в суспільстві, яке досліджує, якщо ви в Китаї, і шанси, що те, що ви пишете, це контролюється, і якщо це побачить, то ви будете мати великі проблеми. Тут дуже багато можливостей покращити ситуацію. Дуже дякую. Це дуже цікаве питання і правдиві спостереження. Ще є запитання, які уроки основані на довірі? Які уроки, який світ отримав від України за останній час? Можливо, у вас, у американця, інший погляд. Чого ви навчилися від цього конфлікту, від війни? Так, звичайно, це не спеціальна операція. Рік тому я бачив документальний фільм «Гіпер...» щось таке. І він... гіперболізація називається, і в гіпернормалізація він сказав, що ми в інформаційній війні, і в цьому документарному фільмі він показує Суркова, який був мастером дезінформації. І коли все почало рухатися до війни, вже стрілянини, то я дуже поважав можливості дезінформаційній Росії, тому що вони дуже багато фактично зашкодили під час виборів в Штатах. І я був шокований, що вони не могли звичайну війну вести. І я дуже вражений, що Україна змогла захистити себе. Україна показала і стійкість, і мужність, і національну гордість. Коли я вивчив слова гімну американського, кожного разу, коли люди починають його співати, я починаю плакати. Світ взяв урок. І що, коли ви намагаєтесь, що якщо намагаєтеся захопити якусь країну, це жахливо, і нам потрібно зрозуміти, що робити. І я сподіваюся, що великий рахунок буде пред'явлений Путіну, але яким чином це робити? І вони мають сплатити його, але чи можемо ми зупинитися? Це за пару місяців міста в Україні були перетворені в Грозний. Вони просто гради ставили і знищували все в місцях. Це просто жахливо. І це військові злочини. І коли є такі військові злочини, то яким чином, як найскоріше це зупинити? Цим тепер, про це тепер весь світ думає, що робити для того, щоб зупинити це. Дякую. Сподіваюсь, що ми знайдемо відповіді. І питання ще, чи ви прокоментуєте реакцію НАТО на вчорашній інцидент з ракетою в Польщі? У них так, вони дуже обережні, так точно. Я прочитав пару речей про це, я не повністю проінформований, звичайно. Це щось було, якщо це спеціально Росія намагалася втілити в Польщу, то це велике, дуже Польща, дуже обережна реакція у Польщі. Я не знаю, те, що далі буде відбуватися дуже часто,
Все відбувається не так, як ми уявляємо, якщо б ви сиділи за столом. Але небезпека тут полягає в тому, що цей конфлікт ескалює, і також країни НАТО будуть залучені в це через те, що є цей пункт 5. Я не міжнародний дипломат, дуже багато рішень робиться, щоб цей конфлікт не перейшов у пан-європейський конфлікт. Я дивлюсь в Нетфліксі це все. Я дуже люблю військову історію, військову стратегію, і війна набагато гірша, ніж люди про це думають. Під час американської громадянської війни фотограф був першою людиною, який пішов на війну, і він фотографії робив. Тоді не було фотографів, але він фактично фотографії робив мертвих тіл, і це було в газетах. До того люди бачили просто картини битви, у них така була інше уявлення про те, що таке війна. А раптом вони побачили жахи війни в момент битви, і це змінило багатьох людей. ЗМІ має дуже сильний вплив. В 2014 році, коли Росія вторглася в Донбас, чому не було такої реакції, як була в лютому цього року? Чому Росія просто захопила територію українську, всі просто дивились один на одного? Можливо, ЗМІ були іншими, або та така була іншою, я не певен. Але я певен, що світ, реакція світу цього разу абсолютно інша і, можливо, продуктивна. І що намір Путіна зруйнувати НАТО не вдалося, і альянс став ще більше сильним. І нам всім, ми не хочемо, щоб все це просто взірвалося, вибухнуло. Я погоджуюся з вами, дякую за вашу думку, яка є інформованою, можливо, не абсолютно професійно, але, як ви сказали, Вікіпедія, теорія, це можливо, але виявляється, що воно дуже добре працює, що в теорії це було неможливо, але працює. Ще пару запитань, хвилин є. В ваших попередніх відео, в ваших промовах ви кажете про процвітання і розширення. І моє питання таке. Ви кажете, що процвітання в порівнянні з розширенням має елемент грації, стилю. Чому так важливо, щоб був присутній цей елемент грації, елегантності, стилю? Чому це так важливо? Чудове запитання. Ви говорите про естетику життя і нашу необхідність мати життя, яке має красу в собі, має грацію, зв'язки між людьми, і ви можете функційно пройти життя, створювати системи, працювати, проходити через емоції, але не робити щось краще, не створювати довіру. Але це не той світ, в якому б я хотів жити, не цікавий світ. Моя перша робота була в мобілі, в нафтовій корпорації, і я там просто клерком був. І ця робота була автоматизована фактично. І колись я був в ванні, а хтось, Майк Хейджі, був також в ванні. Ми нічого не сказали один одному. Потім я побачив, що єдина взаємодія була. Він взяв рушника цього паперового і він витер воду з раковини, і тоді я зрозумів, що, скоріш за все, він дуже відповідальна людина. Це було дуже цікаво. Та естетика, яку ми створюємо.
І те, що ми висловлюємо один одному, і те, яким чином ми сприймаємо недоліки один одного, це абсолютно важливо для того, як ми створюємо довіру, як ми робимо речі краще. Якщо ми це ігноруємо, це завжди менш красиво, менш надихаюче. Ви хочете бути там, де все є красиво. Дякую. Є коментари, запитання, коли ми говоримо про довіру, то це на основі взаємодії сторін. Яким чином ви би оцінили ступінь довіри між Штатами та Україною? Та Китаєм, перепробую. І де це може зашкодити Україні? Це дуже складні історично стосунки між Штатами і Китаєм. Я тут аматор, я не науковець. Люди є, які багато більше знають про Китай, ніж я. Але останнє десятиліття з того часу, як Китай став більш капіталістичною країною, змінили стосунки між двома країнами. І ви мали поїхати в Гонконг, щоб зрозуміти, як воно все працює в Китаї раніше, а тепер ви просто їдете в Китай. І тепер є така глобальна система, яка взаємопов'язана. І ми бачимо перед пандемією, логістика була зруйнована. І ми побачили, наскільки ми вразливі через все це. І багато є стратегічних активів, які будуються в Китаї. Ця війна з Росією підняла це питання. Американці намагаються зрозуміти, яким чином ми можемо це повернути. Тобто стратегічні активи, що були місцевими. Також є довіра між Китаєм і Штатами, але і є ЗІ, який збирається бути лідером пожиттєво, і це відбувається в багатьох країнах. Тепер Китай не показує себе демократією, про це потрібно думати. Я побачив відео, де кажуть, що Німеччина та Китай через енергопричини будуть мати наступні декаду, 10 років або 20, дуже важкі часи. Але іноді ми не сприймаємо якісь перемінні, які потім відіграють дуже важливу роль в майбутньому. У Кубріка є таке розуміння, що ми будемо подорожувати до космосу, і там є жінки-стюардеси, і він просто 2000. Іноді ми сліпі до речей, які перед нами. Поки вони не стають такими великими, що вони нас накривають. Дякую дуже, на жаль. Ми маємо закінчувати. Велике задоволення було вас чути. Дякуємо за вашу і презентацію, і дискусію. Дякую нашим учасникам за ваші запитання, за вашу увагу. Я сподіваюся, що скоро цей запис буде доступний всім в Україні за межами України. Буде і версія англійською і українською мовами. І, будь ласка, приєднуйтесь за тиждень. Це буде 23 листопада о 6:00, як завжди. І наш спікер буде Крісті Ерлінгер. Один із членів бізнес-школи, фасилітатор семінарів з глобальними клієнтами. Він буде говорити про стартапи і що потрібно буде нам в нашому найближчому майбутньому. Дуже дякуємо, пане Мікальський.
І побачимося за тиждень. До побачення. The war in Ukraine has changed the world. And now we need to think about where this world is moving to. Together. That's why MIM Business School is launching the nationwide educational project Reinforce UA, where the world's greatest minds will share their ideas and insights. And you will get their experience, change your perspective, and discover what changes should the business be ready for, before and after the victory. Every week on reinforceua.com.